Оксана, коли ви останній раз робили зарядку? Ми вас запрошуємо на сцену разом з нами пройти. Серйозно, ми не жартуємо. Допоможіть нам прокинутися разом з цією країною. Давайте, знімайте. Скільки? Років 5 тому ви робили зарядку? Ні, ви що? Робите трошки. Давайте, виходьте сюди. Я роблю зарядку. Але не зараз. Арсен, ми іноді влаштовуємо такі сюрпризи нашим гостям. Вони не знають, що буде відбуватися. Будь ласка, по центру. Я по центру? По центру, звичайно. Ви ж будете робити. А, я? Музика для вас теж буде сюрпризом. Ви будете показувати вправи. Готові? Будь ласка, музику, маестро. Ну ви ж захоплюєте спробу. Арсен, підготуйтеся. Зараз розімнете кінцівки трошечки. Окей, поїхали. Крящучки. Три, чотири. Подрость духа грації і плаць. На вас все. Давай спочатку. Общі укрепляющие утром отрезвляющие. Ви видно, що борьбою займалися, боротьбою. Ні, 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 що потрібно, да. Головою треба боротьбою. Ну, як тріщить. Поїхали. Ми так вже робили, щось ми сьогодні. Робили? Ага. Музичку ж під вас підібрали, ви ж теж. Давай, ви. І сюди. Раз, два, здравствуй, жена, три, чотири. Мама, і ви приїхали? Сам робите, сміється. Не в музику. Це часто робите, Арсен? Нічого страшного, що робите. Часто робите зарядку? Ну, кожного ранку. Сильнею? Серйозно, ну не таку. Подумки ви робите. Ні, в мене там гантелі, гірі. Серйозно займаєтеся? Я теж роблю. Є щось важке в руки? Давай, давай. Оператора беріть. Подохиляємось. Це теж треба. О, хорошо. О, гарно. Доказав, коньяк і кофе вам замінить спортом рофі. Лактика. Розговорювати не треба. Присідайте до упада. Похрестіть. Ні, ну вперед, вперед тягай. Є. А плечі назад. Ох ти. Ви видно займалися, трошки шарите. Активніше. Давай трохи. Так. Опа! Пригаємо, давайте попригаємо. Вставайте, хто зараз нас дивиться. Як балеті, давайте. Це отак. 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 Давайте попотанцюємо, це буде така гра ставати. Ліна, тепер ти показуй. Грудом показуєш. Арсене, я знаю, що в будь-якому випадку ми прокинулися, вам доведеться сьогодні співати. У нас Ліна завжди робить гостям невеличкі сюрпризики для того, щоб повністю ваш голосовий апарат працював повноцінно. Так, відновився, тому що я знаю, коли особливо зірки, не дивлячись на там популярні, непопулярні, вони вживають ось таке яєчко вранці, в них голос стає ще кращим і ще міцнішим. По діапазону. На октав 5 вище. Я вам вважаю, це вдарує вам яєчко. Так що розминайтесь, яйця перевірені. Сьогодні воно вам потрібно, ви будете співати, тому вам потрібно заряджатись. Ми будемо сьогодні насолоджуватися співом Арсена Мірзаяна, поки він налаштовується, випиває подаруночок від Ліни. Ми розкажемо вам, що буде відбуватися далі. Ліночка, пішли.